Прямо сейчас время для сюжета, в котором Андрей Киша и главный редактор журнала Анна Земскова рассказывают про три стиля, в которых можно танцевать и которые по-прежнему актуальны. То есть уже дожились, то есть они уже танцами занялись. Да. Раньше рассказывали о стиле, о моде, теперь наконец-то он ее пригласил на первый танец. Дожили. Смотрите, как это выглядит. Ага. Всім привіт, з вами, як завжди, щосереди рубрика «Штіль Воль» з «Космополітом». І ми її ведучі. Я Анна Жінськова, главний редактор журналу «Космополітом». Та я Андрій Кіше, ведучий каналу «М1». Сьогодні ми поговоримо о танцях. Рассуждая на тему женской красоты, многие мужчины ставят на первое место не безупречную внешность девушки, а ее умение красиво двигаться, в походке или в танце. Достичь этого можно с помощью специальных физических упражнений. Танці, на наш погляд, найефективніший спосіб гармонійного розвитку. Завдяки їм можна схуднути, поліпшити саме почуття і підняти свій настрій. Танець – це спорт і мистецтво одночасно. У нас в Україні існує безліч шкіл, що пропонують широкий вибір танцювальних стилів і напрямків. Сучасні танці, латиноамериканські, танець живота, стрип-пластика, шейпінг, аеробіка, тайбо. Ви можете поєднувати кілька напрямків. Це допоможе гармонійно розвинути тіло, краще пізнати себе і розкрити свій потенціал. Ми розглянемо самі сучасні і популярні танцювальні стилі, а іменно R&B, Рага Джем і Джаз Модерн. Якщо тобі подобається 50 Cent або Akon, якщо ти полюбляєш рухи у стилі Джастін Тімберлейка, тоді R&B – це те, що тобі потрібно. Watch this! I'm bringing sexy back, yeah. And my other boys don't know how to act, yeah. I think it's special what's behind your back, yeah. So turn around and I'll pick up. Вважається, що R&B оформився як самостійний стиль в 40-х роках 20-го століття в Америці, як полегшена танцювальна альтернатива звичайному блюзу. З тих пір цей напрямок зберігає пальму першості серед молодіжних танцювальних стилів. Однією з важливих відмінних рис R&B і є його ритмічна основа. Це й визначило характер танцю під таку музику, що коли танцюють, роблять основні рухи якби поперек ритму, на слабкі долі такту. Рага Джем – очень энергичный танец. Основной акцент в этом стиле сделан на движении бедрами и грудью. Нагрузка при этом одна из самых сильных. Рага Джем развивает выносливость и пластичность. Рага Джем – это сумесь хип-хопу, антильских и ямайских ритмов. Его создание належит молодой француженке Лер Куртельмон. Лер споконвічно позиціонувала цей танець як засіб самореалізації для жінок, які майстерністю володіння тілом і експресивністю руху бажають показати собі та іншим, що вони жінки з великої літери. З тих пір пройшло 10 років. Жінки в Рага Джем залишилися, але з'явилися і чоловіки. Мільйони шанувальників авторської розробки Лер, які захопилися їх спортивністю, динамічністю і абсолютною унікальністю стилю. Енергетика двох стилів злилася воєдино, щоб наділити джаз-модерн характерними рисами обох танцювальних напрямків – джазу та модерну. Маша? Джазовий танець був створений на початку 20-го століття. Розквіт цього стилю припав на 60-ті роки разом з розквітом джазової музики. І зараз він продовжує розвиватися, з'єднуючи техніку минулого з новими і неординарними ідеями. У наш час стиль джаз сильно видозмінився, вибравши в себе елементи хіп-хопу, фанку та інших стилів. Особливістю джазового танцю є ізоляція, при якій одна частина тіла рухається незалежно від інших, слідуючи своєму власному ритму. Кожна частина тіла настільки підготовлена, що може рухатися не тільки ізольовано, але й протилежно. При цьому все тіло підкорюється загальному характеру танцю. В
Сподіваємося, наш сюжет допоможе вам обрати найбільш підходящий танцювальний жанр. З вами була рубрика «Стильвольд Космополітен» і ми її ведучі. Я Анна Зінкова, главний редактор журналу «Космополітен». Та я Андрій Кіше, ведучий каналу «М1». Читайте «Космополітен». Дивіться «М1». I'm never so sweet.